Леся Українка. Скрізь плач, і стогін, і ридання. Скрізь плач, і стогін, і ридання. Несмілі поклики слабі. На долю марні нарікання, і чола в схилення в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм тужим в кожний час. З плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтрудять і рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Наші даремної скорботи, назад нема нам вориття, беремось краще до роботи, змагаємось за нове життя.